Вони виходять на мітинги, палять покришки, аби хоч якось зігрітися. Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! На вулиці майже нуль, але після ночі вони продовжують мітингувати вранці. Так закінчується війна за газ у Кривому Розі. Ми подаємо це на вас. А ось так вона починалася. Субота, 10 листопада, вранці оголошують екстрене засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Синоптики передають заморозки, а у Кривому Розі без тепла залишаються більше 2000 будинків, майже 100 шкіл та дитячих садочків, близько 20 лікарень та навіть військова частина. Ще 2-3 дні. І ну давайте представимо таку на минуточку, да, всі в школі вчились, в інститутах вчились, на минуточку гаряча вода заходить в трубу температурою 0 градусів. Це температурні удари такі, що ми діаметри таких сітей, а труб фактично не то, що в Кривому Розі, в Україні такого діаметру труб, які сьогодні вложені, їх нет. Ну це, ну, Алчевськ буде десь в стороні. Неділя, 11 листопада, теплоцентраль запускає котельні, другу та третю, що обслуговують Саксаганський район. Але Криворіжгаз олігарха Дмитра Фірташа намагається заблокувати роботу котлів, мовляв, це вказівка Нафтогазу. Опівдні охороняти котельні виходять звичайні містяни. На дитину ходить в садик, в садикі 8-10 градусів тепла, дуже холодно, замерзається. На роботу треба ходити, дитину нікуди дівати. І хотілося б, звісно, щоб включили отоплення в садики і вдома. Дуже холодно. Котельню на вулиці Бикова люди також готові захищати своїми силами. Кажуть, газовиків ані на крок не пустять до вентилів. Розпалені котельні обстежує і директор держпідприємства. Удалось нам на даний момент на трьох наших істочниках возобновити газоснабження. От зараз три істочника знаходяться в роботі. К сожалению, на остальних трьох ще поки давлення газу составляє ноль. Поки місць сказати нічого. Надвечір Криворіжгаз повідомляє, аварійна служба припиняє роботу, начебто через тиск на підприємство. Тим часом чотири котельні теплоцентралі починають працювати на повну потужність. Дві заблоковані газовиками. Криворіжці виходять на мітинг під будинок директора Криворіжгазу Віталія Колесника. Він до людей не виходить. Квартира холодина, школа холодна, діти не ходять в школу, в садиках холодно. Що ви робите? Подайте в дома тепло, люди замерзли, ви безсовісні. Дайте нам тепло, дайте нам тепло. Мітинг продовжується і вранці, але вже біля будівлі Криворіжгазу. До акції протесту долучаються ветерани АТО, матері загиблих, а також представники інших громадських організацій. В газовій компанії Фірташа спілкуватися відмовляються. Натовп виламує двері, але зайти вдається не усім. Одній жінці навіть стає зле. Її ушпиталюють медики. Поки всередині люди спілкуються з газовиками, ззовні гріються чаєм та починають палити покришки. Шини продовжують розгоратися, але до людей поки що ніхто не вийшов і не дав чіткої відповіді. Наразі мені відомо, що Криворіжгаз своєї вини не вбачає в тому, що у людей немає у будинках тепла. Ось так дим дуже сильно заходить у будівлю, проте керівників це геть не турбує. Вже за декілька годин під тиском людей Криворіжгаз таки здається. Обіцяють, блакитне паливо дійде до всіх котелень, а значить місто не залишиться без тепла. Ми ведемо підготовительні роботи, тому в течение суток газ, якщо все у нас, да, у нас остається. Ми зараз виїжджаємо на Київ. Да, ми подаємо це на вас. Зараз 5 з 6 котелень теплоцентралі працюють на всю потужність. Останню мають запустити з години на годину. Першими тепло в батареях відчують у школах, дитсадках та лікарнях. Далі справа за будинками. Ганна Штонда, Олег Єрмолінський, Галина Ганзенка, Олександр Філатів, Олена Трунова, Олег Нікітін, Віктор Зубченко, Микола Нечипоренко, Максим Бовчалюк. Перший міський.